Росіян кинуло навіть їхні союзники. Відтепер Іран не постачатиме зброю Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдолахіан. Очільник МЗС зазначив, що угоди про оборону з Росією є, проте його країна відмовляється допомагати жодній з сторін, залучених до війни, аби уникнути подальшої ескалації в Україні. Нагадаю, раніше у Штатах заявили про плани Ірану передати російським силам кілька сотень безпілотників, у тому числі здатних нести зброю. Понадто, іранські сили погодились навчати рашистів використання цих безпілотних літальних апаратів. Навчання планувалося на початок липня. Ця інформація ґрунтується на нещодавно розсекречених розвідданих. Натомість бункерний диктатор Путін 19 липня у столиці Ірану зустрінеться з лідером країни Ібрагімом Раїсі та президентом Туреччини Ердоганом. За інформацією російських ЗМІ, візит пройде на тлі обговорення відновлення ядерної угоди.